Звіт про екологічні досягнення представили у Дніпропетровській облдержадміністрації. Наприклад, річка Заплавка, що у Магдалинівському районі, за останні роки замулилася та більше нагадувала струмок. Розчищати її почали ще минулого року та вже відновили близько 10 кілометрів. А в селі Широка Дача, що у Шевченківському районі, відновлюють сторічний ставок. Зараз там встановлюють стаціонарну дамбу, а після того запустять воду і почнуть благоустрій прилеглої території. У Кривому Розі завершили розчищення балки Кандибіна. На її теренах знаходиться затоплена шахта, яка перетворилася на суцільне болото та сміттєзвалище. Тепер, як запевняють в облдержадміністрації, вода, що підступає, не буде підтоплювати навколишні будинки. Що важливо, багато проблем, які шкодять екології, спричиняють самі люди. На сьогоднішній день з початку 2018 року, це статистика 2018 року, вже було виявлено 455 правопорушень природоохоронного законодавства. Дуже гостро стоїть і питання браконьєрства. Громадяни продовжують займатися незаконним відловом та полюванням, що приносить свої гіркі плоди. Загалом затримано 442 правопорушники, нараховано збитків на суму майже 55 тисяч гривень. Окремо накладено штрафів на суму близько 18 тисяч гривень. Щоб не потерпати від складних екологічних умов, найкраще рішення – самим дбати про оточуючий світ або хоча б не псувати його.